Вівторок, 31 жовтня. В ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. 30 тисяч доларів за дитину. Матір збоченка з Кривого Рогу хотіла продати свою трирічну доньку педофілу з Росії. Обиратимуть спеціалізацію та підрозділ, де служитимуть, але до військкомату не йтимуть. В Україні за 2-3 місяці планують запустити смарт-мобілізацію. Обереги не носять, розраховують тільки на дружнє плече. Так вже 3 роки працює пожежна команда Дубово-Київської громади на Дніпропетровщині. Моторошні смаколики, страшно веселі наряди, криваві сліди на дзеркалах та павутиння. Як Дніпро готувався до Геловіна, бачили журналісти 11-го. Мінус ворожий безпілотник в області. Його приземлили сьогодні у Криворізькому районі наші військові. Натомість росіяни продовжують тероризувати Нікопольщину. У громадах протягом дня практично безперервно лунає попередження про загрозу артобстрілу. Тривожно було в районі і вночі. Росіяни 4 рази вгатили по цивільних. Під вогонь потрапили Марганицька громада та райцентр. Минулось без постраждалих, утім є руйнування. Внаслідок прильотів зайнялась літня кухня та господарська споруда. Вогонь приборкали рятувальники. Росіяни продовжують атакувати мирне населення України. Херсонщина знов під прицілом окупантів. Після ранкової атаки є жертви серед цивільних. Била армія РФ також по Харківщині, а ще обстріляла теплоелектростанцію на Донеччині. Там серйозні пошкодження. Утім, ЗСУ поступово звільняють рідну землю від ворога, а Нацполіція евакуює мирне населення з найгарячіших точок України. Чим жила країна останню добу, дивіться далі у нашому матеріалі. Херсонщина вкотре під вогнем окупантів. Десь о 10-й ранку російські війська атакували обласний центр. Під обстріл потрапила автівка. Коли рятувальники загасили вогонь, знайшли у машині тіло чоловіка. Незабаром окупаційні війська накрили масованим вогнем центральний район Херсона. Є руйнування складських приміщень, пошкоджено з десяток автівок. 2 людей поранені. У водія ушкодження ніг, а у двірника травмована голова. Обидва зараз у лікарні. Пошкоджено раз, два, три, там ззаді чотири. Да, і там чотири. П'ять, так? Да? А техніки скільки пошкоджено? Тому що це більше снаряда. Тільки одна? Ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі. Страждала Херсонщина й попередню добу. Окупанти вгатили по області 98 разів. На Береславській та Херсонські райони скидували авіаційні бомби. Там пошкодження адмінбудівлі, підприємство харчової промисловості та бібліотека. 1 людина загинуло, 16 поранені. Ось так виглядає зараз одна з наших бібліотек. Російська армія, яка воює з бібліотеками. Виникла пожежа. Це те, що залишилось від книжок. Атакувала армія-агресорка й Харківщину. Десь о 4-й окупанти обстріляли Вовчанськ. Через це загорівся дах в 2-поверховій адмінбудівлі. Рятувальники понад 4 години приборкували вогнище. Обійшлося без жертв. Почали бити по енергетичній інфраструктурі. Росіяни вивели з ладу ТЕС на Донеччині. Внаслідок обстрілу на теплоелектростанції серйозно пошкоджене обладнання. Без світла та води залишилися мешканці одного з населених пунктів. Обійшлося без постраждалих. А енергетики вже почали ремонтувати понівечене устаткування. Втім, попри ворожі удари, наші воїни крок за кроком звільняють землі від окупантів. Військові аналітики повідомили, ЗСУ просунулись на північний схід від Курдюмівки, за 10 кілометрів на південний захід від Бахмута. Авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також протиповітряної оборони України знищено 12 ударних безпілотників, 2 керовані авіаційні ракети та 6 розвідувальних безпілотників.
евакуювали з пекла. Національна поліція вивезла літню мешканку з Авдіївки. Раїса Костричко стала відомою завдяки відео Костянтина і Влади Ліберових. Фотографи опублікували відео з бабусею, яка разом з пухнастою улюбленицею стояла на балконі своєї зруйнованої квартири. Машка? Клас! Бабусею виявилась вчителька української мови. Жінка довго відмовлялась виїжджати, втім після тривалих вмовлянь погодилася. З міста на передовій її вивезли біля Янголи. Зараз Раїса Іванівна в безпеці, як і її кішка Маша. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Раїса Іванівна. Залізничники з Павлограда зливав окупантам інформацію про напрямки руху військових ешелонів, координати залізничних мостів та підстанція, а також наслідки ракетних ударів. Чергового зрадника судитимуть на Дніпропетровщині. Це колишній працівник «Укрзалізниці», який був помічником машиніста тепловоза. Росіяни завербували його ще у січні торік. Наші силовики спіймали перевертня у червні. Під час обшуків у нього вилучили понад 1000 набоїв різного калібра. Наразі чоловік під вартою. Матеріали розслідування вже передали до суду. Обиратимуть спеціалізацію та підрозділ, де служитимуть, але до військкомату не йтимуть. В Україні за 2-3 місяці планують запустити смарт-мобілізацію. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Призовникам потрібно залишити заявку в дії, пройти онлайн-тест і прийти до рекрутера на навчання. З громадянами працюватимуть фахові експерти з поля бою. Розробники певні, це допоможе налагодити комунікацію між державою та українцями і покращить якість мобілізації. Ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота. Які зобов'язання, які в тебе є ризики, що ти, як ти будеш навчатися. $30 000 за дитину. З'явились нові шокуючі подробиці резонансної справи батьків-збоченців з Кривого Рогу. Під час розслідування з'ясували, що матір хотіла продати свою трирічну доньку педофілу з Росії. Малечу планували відправити до Новосибірська. Про це стало відомо від близьких родини та із листування з потенційним покупцем дитини з РФ. Нагадаємо, мова йде про жінку, яка зі своїм співмешканцем у Кривому Розі знімали порно з власними малолітніми дітьми. Починає життя з чистого аркуша. В одному із медзакладів Дніпра врятували 13-річного Радіона з Донеччини. У хлопчика була складна патологія, він страждав від постійних запалень та був змушений місяцями приймати антибіотики. Після операції минуло лише кілька днів, а Радіон вже почувається добре. Каже, чекає, коли поїде додому. Трошки хвилювався, коли йшов туди. Проснувся, потім в реанімації вже був, трошки страшненько було, потім все добре. Взагалі сподіваємось, що все буде добре, тому що в нас з 20-го року почалися ці патології з нирками, сечовим міхуром, постійно, якби і у памперсах, кожні півтора місяці в нас лейкоцитурія, це запалення, ми постійно на антибіотиках. Такі операції складні для лікарів як морально, так і фізично, говорять у медзакладі. Тривають вони по 7-8 годин і потребують участі 15 спеціалістів. Але допомагати таким пацієнтам дуже важливо. Дітьми опікуються і в післяопераційний період. Загалом за час повномасштабної війни у лікарні прооперували 5 хворих з подібним діагнозом. Операція була проведена таким чином, що ми збільшили об'єм сечового міхура, збільшили його за рахунок, ми взяли ділянку тонкої кишки і з неї змоделювали сечовий міхур. Наша дитина вже самостійно їсть, самостійно управляється, вона в гарному настрої, мужня дитина. Тепер чекаємо результат.
Єдиний швидкісний режим з 1 листопада у Дніпрі на усіх автошляхах можна рухати зі швидкістю, що не перевищує 50 км на годину. Раніше, а саме з квітня по листопад, на семи ділянках було дозволено їздити 70 км. Це набережна Перемоги, набережна Заводська, Центральний та Кайдацькі мости, Донецьке і Запорізьке шосе та вулиця Малиновського. Учбових більше не буде. Кабмін затвердив новий знак для маркування авто, на якому вчаться кермувати. Нарешті літеру «У» замінять на «Н», а машини називатимуть «навчальний транспортний засіб». На граматичну помилку не один рік вказували філологи. Рішення урядовців набуде чинності через півроку. Нагадаємо, цьогоріч депутати дозволили майбутнім водіям вивчати теорію самостійно, а не в автошколі. Водночас сервісні центри та екзаменаційні авто обладнають більш якісною технікою, аби зробити іспит максимально прозорим. Майже три десятки пожеж лише за добу. Більшість займань сталося через недбале поводження з вогнем людьми. Площа загорянь склала 20 гектарів. Рятувальники закликають не спалювати траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити вогонь поруч із будівлями, не викидати недопалки і сірники на суху рослинність. Нагадують, за порушення передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність. У них не було досвіду, але вони мали непереборне бажання допомагати людям у надзвичайних ситуаціях. Тож за три роки стали міцним вогняним братством. Зізнаються, замість оберегів у них дружнє плече. У цьому переконалися, коли працювали на місцях ворожих ракетних обстрілів. Це все про пожежну команду Дубовиківської громади на Дніпропетровщині. З рятувальниками за покликанням спілкувалась наша кореспондентка Тетяна Заєць. Село Артемовка, що горить? Дубовиківська громада – центр пожежної безпеки. Диспетчер приймає виклик. На закинутій фермі горить стерня. Пожежна команда терміново виїжджає. І так вже протягом трьох років, відколи у Дубовиківській громаді з'явилася власна пожежна команда. Десятеро місцевих добровольців чи не щоденно стають у стрій. Один з таких – Петро Антипов, будівельник за фахом та рятівник у душі. Так, мені подобається. Воно моє. Працював камінчиком, не моє. Керувальник автомобіля моє. А хто, як не ми? От тільки крім нас нікого, ніхто не піде, ніхто. Це треба розуміти, це професія така, ти йшов осознательно. Без досвіду, але з великим бажанням працювати, команду набрали швидко. Робота важка і фізично, і психологічно. Адже саме ці люди мають першими взятися приборкувати вогонь. У нас дуже багато виїздів. Було таке, що в один рік було 67 виїздів, в цьому році вже 46 виїздів. Дома машини, комбайни, особливо в жнивах. Та найсерйозніші випробування прийшли з війною 24 серпня 2022 року. Команда першою прибула на пожежу, що сталося після влучання російської ракети у пасажирський потяг на станції Чаплине. Тоді загинуло 25 людей, серед них двоє дітей, а пожежна команда пліч-опліч із ДСНСниками ліквідовувала наслідки вибуху. Ми як їхали, ж, виходить, переїжджали, перед нас Ланос Сірий їхав, в'їхали біженці, люди ж із Донецька. Вони їхали спереді нас десь метрів 15 від нас. На цілька раз прийшов перельот, який попав, машина згоріла, люди теж, дошка тільки жива там осталася. Зразу був прильот, а потім вже якраз він попало в Ланус. Зразу почали ми тушити Ланусе, потім ще один прильот. Автоматично, не думаючи, зразу в рукава. Це ви бачите тут в Польщі, де ми завітали до їхніх пожежних станцій. Місцева пожежна команда тут була ще за радянських часів. Потім на виклики приїздила бригада із району. Але на очікування витрачався дорогоцінний час, говорить Дубовиківський сільський голова. За часів децентралізації громада взяла участь у європейській програмі впровадження добровільних пожежних команд. На прикладі Польщі. І нині має свою. Чотири офіційні рятувальники, інші на добровільних засадах. При кожному виклику дуже переживаємо. Кожного разу говорю їм: хлопці,
будьте обережніші. Вони гарячі хлопці, вони хочуть все зробити швидко, тому що вони розуміють, що сьогодні в тій будівлі може бути людина, може бути дитина. І вони стараються все зробити для того, щоб спасти життя людей. Дубовиківські пожежні пройшли навчання в ДСНС, отримали спецпосвідчення. Відтоді працюють на рівні із професійними рятувальниками. Нещодавно переїхали у власне приміщення. І до кінця року мають отримати ще один пожежний автомобіль. Допомога від японських партнерів. Виклик в Артемовку, заброшений бивший свинарник. Зразу спланіруємо, ззаді вже хлопці сидять, готуються, що хто буде брати рука. Їхня робота повна ризиків, але, кажуть, амулетів не тримають. Є лише братня підтримка. І це те, що тримає їх разом, попри гроші та небезпеку. Бо вогняне братство найміцніше у світі. Це наша життя. От. І ми цим ще й спасемо якусь життя, там, чи той же самий тваринки. Люди це в першу чергу, І, як кажуть, сухих нам рукавів. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Плюс одна. Нову пожежну автівку отримала від шведських партнерів Зеленодольська громада Дніпропетровщини. Місцеві рятувальники, які одразу ознайомилися з подарунком, кажуть, спецтранспорт сучасний, підвищеної прохідності і має усе необхідне обладнання для швидкого реагування на виклики воєнного часу. Разом із рятувальною машиною шведи передали ноутбуки та проєктори для покращення якості надання послуг жителям. Соковиті десерти із очей та страшно веселі наряди. Дніпро разом з усім світом сьогодні відзначає Геловін. В університетах, кафе та ресторанах облаштували святкові локації. Яке потойбічне значення популярного свята приховує історія, дізнавався наш Владислав Авдієнко, а ще власноруч зробив легендарний світильник Джека. Криваві сліди на дзеркалах, суцільне павутиння та свічки. Офіціанти у гримі, від якого холоне душа. У кафе Дніпра підготували до Геловіну й інтер'єр, і меню. Ось, приміром, надгробки у бісквіті. Соковиті десерти із очей та пальців. Штучних, але це не точно. У нас є капкейки з очами, з обличчям Франкенштейна та червями. Але вони всі смачні, це жувілейки, їх можна їсти, не хвилюватися, що ви отруєтесь, і це справжні очі, ні. Шоколадний бисквіт, крем-чіз поверх капкейку і всередині вишня. Святкують і студенти. У хіміко-технологічному облаштували моторошну фотозону. Усі у яскравих нарядах. Що віщує майбутнє? Долю розкаже тарологиня. За донат у виші благодійний ярмарок. Учасники продають власноруч виготовлені смаколики. Усі зароблені гроші віддадуть нашим захисникам. Я приготувала желе з полуницею та ківі. В них є ще черв'ячки, яких не видно, але це сюрприз для людини, яка це купить. А ось фото зі шкільного свята. Малеча зібралась на Геловін-паті. Першокласниця Діана була у наряді, який їй пошила мати. За основу – плаття із секонд-хенду, оздоблене вуаллю та фатою. Тут є павучок, тут павутинка, і якщо подивитися, також тут є всередині також павутинка. Це така дівчинка-павучок. Матеріали я покупала у звичайному магазині для шиття. Це не перший Геловін, який відзначає родина Марини. І не перше вбрання на дитяче свято, яке вона шиє. Малеча у захваті. Це от картошечки ми зробили самостійно. От наповнитель. Це як картопля в землі, а це листя і на нього колорадський жучок. Геловін не лякає дітей, а навпаки відволікає від війни, впевнена жінка. Відволіктись від цих усіх сирен, не дай Боже, вибухів, ще щось. Діти всі разом, всі різні, всі гарні, всі там якось чудять. Це дуже гарно для них. Це дуже. Як власноруч зробити світильник Джека? Дивіться наприкінці сюжету. А зараз гайда розбиратись із історією. Геловін святкували ще кельти, що проживали на території сучасної Європи у 15-14 століттях до нашої ери. Щоправда, назва свята була інша – Савань. Племена вірили, 31 жовтня відкривається брама між світом живих та мертвих.
Була традиція вшановувати всіх померлих, всіх своїх предків. Це давало можливість зустрітися, можливо, з кимось з тих, хто тебе любить, або хто тебе не любить в потайбічному світі. В Україну ж свято потрапило із фільмами у 90-х, коли був попит на усе американське. Цікаво, що у нас вже тоді був свій аналог Геловіну. Називається «Вальпургієва ніч». Він відзначається в травні. І, власне, він передує от також поминальним звичаям, якщо ви пригадаєте, там після Великодня чи поминальний понеділок, гробки його часто називають. Хай там який сенс ви вкладаєте у Геловін, його можна зробити красивим. Власноруч, вирізавши світильник Джека із гарбуза. Перш за все, треба зрізати верхівку. Капелюшок нам ще знадобиться, тому його не викидаємо. А усі нутрощі треба вигорнути. Спочатку працюємо ложкою, потім дочищаємо руками. Не забуваємо смакувати. Смачна, навіть сира. Потім маркером наносимо обличчя Джека. Зараз ми цей маленький гарбузик розмалюємо. По макету вирізаємо очі, ніс та зловісну посмішку. Тепер виколюємо очки. Так буде з усіма ворогами. Ну і найголовніше, аби наш світильник Джека ожив, беремо свічку та вставляємо всередину гарбуза. І закриваємо капелюшком. Щасливого й безпечного вам Геловіну. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У середу у Дніпрі буде хмарно, можливі опади. За прогнозом синоптиків, вдень буде 18 градусів тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.